Вітаємо слухачів радіопрограми телерадіостудії Міністерства оборони «БРИС. Боротьба за Україну». Біля мікрофону Ольга Магазинська. Одним із головних завдань Військово-морських сил України є оборона узбережжя Чорного та Азовського морів і забезпечення недоторканності державного кордону та охорони суверенних прав держави в її виключній морській економічній зоні. Саме для досягнення цього 2 роки тому було ухвалено рішення посилити корабельно-катерне угруповання на Азовському морі з пунктами базування у портах міст Бердянськ та Маріуполь. Цією метою 23 вересня 2018 року пошуково-рятувальне судно «Донбас» разом із морським буксиром «Корець» увійшли в акваторію Азову, пройшовши під аркою Кримського моста. На сьогодні корабель та кілька броньованих катерів Військово-морських сил України включені до складу сил та засобів операцій об'єднаних сил і виконують завдання в акваторії Азовського моря. Наші кореспонденти побували на борту «Донбасу» і познайомилися з членами екіпажу, які боронять Азовське узбережжя, патрулюючи морські кордони країни у цьому районі. Вже кілька десятиліть так починається кожен ранок на катерах та суднах Військово-морських сил України. Екіпаж отримує визначені завдання і починає вже буденну для них службу щодо захисту своєї країни. Відрізливий шматок від України, все відчуваю. Так відповідає на питання щодо тимчасової втрати Криму Оганес Арутюнян, інструктор аварійно-рятувальної групи пошуково-рятувального судна «Донбас». Для багатьох членів екіпажу, жителів Криму, це не просто служба, контракт. Це, так би мовити, особистий рахунок, який не закрито. Оганес має строкату біографію. Народився у Вірменії, згодом батьки приїхали до Криму, пізніше на Донеччину. Довоєнна професія абсолютно мирна, він будівельник. Свого часу працював і на відновленні старого терміналу Донецького аеропорту. Перш ніж потрапити на флот, служив у мотопіхоті, був командиром бойової машини і командиром відділення. Оганес – доброволець. До Збройних сил прийшов після того, як вдалося вивезти родину з окупованої території Сходу України. У 2015 році виїхали з Макіївки. Ну, я розумів, до чого це веде, що це буде горе усім. На різні заклики люди реагують по-різному. Кожен має право думати, як він хоче. Но дуже сумно було ж, коли люди не розуміють, що таке держава. І коли посягають на твою державу, на твою країну, де ти мешкаєш, усі амбіції, там, лічні або іншого характеру, не мають значення. Це загроза твоїй державі, де живуть твої батьки, рідні, діти. Ти як чоловік зобов'язаний виконати свій обов'язок. Це може пафосно, але так воно і потрібно. Так і наші діди робили. Настрої в окупованій Макіївці були різні, але йому пощастило. З моїх знайомих та друзів більша частина розуміє, що Україна – це наша держава, і ми її зобов'язані захищати. Тому родина і підтримала прагнення Оганеса долучитися до відновлення територіальної цілісності України. Перший підрозділ, до складу якого потрапив чоловік – 56-та бригада. Найтяжчим моментом того періоду була оборона Пісків. В основному ворог стоїть та пригород міста, жили приміщення, не військові, цивільні люди. Тобто, щоб зробити якісь дії, треба було все враховувати, щоб не пошкодити будівлі та не зашкодити життям та здоров'ю мирних мешканців. Це саме основна задача була, що треба було думати, що робиш. 20-го року в Оганеса закінчився контракт. Так сталося, що саме тоді він знайомиться з командиром судна «Донбас», а родина оселяється у Маріуполі. Так чоловік і вирішує змінити вид Збройних сил. Через місто Миколаїв, через учебний центр, через школу морської піхоти, перекваліфікація з сухопутних військ на морські, отримання відповідної кваліфікації та зміна звання сухопутного на морське.
Це було нелегко, згадує Оганес. Це настільки інша служба, ну, яка дуже цікава. Дуже. Флот, скажімо так, більш дисциплінований. Ну, дисциплінований. Більше навченості вділяють часу. Військовослужбовці, побратими, з якими служать, допомагають і в навчанні, і більше, даже може тим, що моряки – це такі з юмором люди. Під час перших виходів в море відчував певні побоювання. Цікаво, бо трохи, як сказати, не страху, а невпевненості, може, в своїх там можливостях, бо із-за ненавченості. Як себе організм буде вести при качці судна? От за це більше було, щоб там не підвести нікого при бойових задачах, щоб виконати все як належно. Обов'язки у нього відповідальні, адже задача його аварійно-рятувальної групи – надання допомоги аварійним об'єктам, зокрема й в морі. А основна функція на судні – забезпечення живучості корабля. Він вже звик і до качки, і до важливості своїх завдань, не може звикнути лише до одного – неможливості бачити рідні береги Криму. Але це явище тимчасове, переконаний Оганес. Так, я пишаюсь цим. Знаєте, я пишаюсь цим, цією посадою, вона мені подобається. Боцман – це таке состояння душі. Саме такої думки про свою посаду головний корабельний старшина, старшина артилерійської боцманської команди пошуково-рятувального судна «Донбас» Данило Корняков. Чоловік родом з Черкащини, славного краю українських козаків. Як це не дивно, за освітою боцман – вчитель початкових класів, проте по досягненню 21 року усвідомив. Я зрозумів, що я більше люблю море, ніж дітей. І ось вже 8-й рік він на флоті. Ну, спочатку я служив в Арсеналі, це в Севастополі, потім на Сайдачному і тепер тут. Служба на флагмані докорінна інша, аніж на Донбасі. Спочатку вона відрізнялася категорично, тому що судно було не, так би сказати, не ходове, екіпаж був не робочий. А зараз, можна сказати, не відрізняється нічим. Так би сказати, інститут на воді. Все время пишемо, учимося, роботаємо, пишемо, учимося, так би сказати, удосконалюємо свої навики. Боцман захоплююче розповідає, у чому полягають його обов'язки та який має бути швартовий. Відповідаю за утримання верхньої палуби і бортів. А при швартовках, там відшвартовках, коли ми виходимо в море, то я керую діями швартових команд. Повинен бути фізично підготовлений, уважний і не розсіяний. Бо буває, коли швидко треба вітер отжимний, нас починає отжимати від причала, ми вже закинули конець, він розтягує. Якщо люди будуть медленно тут працювати, то будуть потім проблеми. А нам, ну, коли витягують, наприклад, от кончик, і коли його витискують з води, і він ще в воді метрів 100, і нам треба його через брашпі, навіть нас чоловік 6, ну, все одно це тяжело. Це один чоловік, кілограм 70, треба, щоб тянув. Посилення складової військово-морських сил на Азові Данило вважає вкрай необхідним. Ми повинні показувати, що наші сили присутствують, так би сказати, на нашій території, на нашій землі. Тому я вважаю, це дуже важливо. Попри складні служби та її небезпеку, флот і гумор відмінно поєднуються. Коли приходить новий член екіпажу, він ще, ну, не знає, як це називається, наприклад, що огородження, це леєра, кнєг, там кіпова планка, він ще не знає цих названій. І йому можуть сказати, швидко біжи в рубку дежурної, скажи, щоб подали питання на леєра. Ну, і зрозуміло, якщо на леєра дати питання, якось ударить током, ну, весь борт буде падати. Він прибігає в рубку, швидко дає таку команду, а з нього, ну, глазами на нього смотрить, що ти несеш, так би сказати. І потім визивають в рубку того, хто його, це йому сказав. Ну, у нас... І сміються потім вже всі в місті. Ось такі вони – військовослужбовці військово-морських сил. Відважні, веселі та непереможні. Усі вони, попри не надто сучасну техніку й озброєння, нарікання родин на часту відсутність вдома і десятки інших проблем, роблять все від них залежне, аби повернутися до рідного Криму і позбавити країну від непроханих гостей.
Ви слухали програму телерадіостудії Міністерства оборони «Бриз. Боротьба за Україну». Для вас працювали Ольга Магазинська та Сергій Яблочний. До наступних зустрічей і нових знайомств з нашими захисниками.